Грудня, середа, в ефірі інформаційна служба «Заман». Я Оріні Сітумєрова. Вітаю вас. 19 років суворого режиму із забороною займатися інформаційною діяльністю на 2 роки з моменту затримання або екстрадиції до Росії. Таке покарання запросив окупаційний прокурор для Іллінура Іслямова. У окупаційному Верховному суді Криму закінчилися дебати по так званій кримінальній справі стосовно віце-президента Всесвітнього конгресу кримських татар. Іллінура Іслямова окупанти звинувачують в організації енергоблокади Криму, створення незаконного збройного формування і в закликах до порушення територіальної цілісності Росії. Оголосити вирок окупанти планують 10 грудня. Так званий судовий процес відбувався без участі підсудного. Йому навіть відмовили в оголошенні відеозвернення до так званого суду. Захист Іслямова представляє адвокат Микола Полозов. Він розцінює справу проти Іслямова як політичне переслідування за невизнання окупації півострова Росією. І не виключає, що до кримінальної відповідальності окупанти можуть залучити ще 15 осіб, які фігурують в матеріалах так званої справи. Ну, мы же говорим в том числе, делах, связанных с батальоном. Уже было вынесено несколько приговоров, когда, зачастую совершенно случайных людей, которые не имели отношения к гражданской блокаде Крыма, вынуждали под пытками, под истязанием, под давлением оговаривать себя, оговаривать других, принимать на себя вину. И я не исключаю, что после вынесения приговора Иллинуру Іслямову российские силовики попытаются еще сделать себе больше звездочек на погонах, фактически обвинив невиновных людей в участии в деятельности батальона Намана Челебіджиха. Верховний суд Криму розглянув скаргу захисту та залишив у силі рішення про продовження терміну утримання під вартою до 2 березня 2021 року фігурантам 4-ї Бахчисарайської групи справи про тероризм Аліму Суф'янову і Серану Хайреддінову. Про це повідомила адвокат Лілія Гіміджі. Вона стурбована погіршенням здоров'я кримсько-татарських активістів, яких тримають у слідчому ізоляторі. За її словами, на фоні ослаблення імунітету у Аліма Суф'янова і Серана Хайреддінова почали прогресувати захворювання шкіри. Проте хлопці намагаються підтримувати своє здоров'я в нормальному стані за допомогою лікарських препаратів, які передають їм їхні родичі, повідомила Лілія Гіміджі. Раніше чоловіки перехворіли на COVID-19. Нагадаємо, окупанти закидають чоловікам організацію діяльності терористичної організації і участь у такій організації. Алим Суфьянов и Серан Хайреддинов находятся в следственном изоляторе, и у них ввиду ослабления иммунитета начали прогрессировать кожные заболевания, в том числе очаговые места на коже у Алима Суфьянова, они значительно выросли даже после продления, после последнего продления, когда мы виделись с ним в пятницу в Киевском районном суде, и точно такие же кожные высыпания на коже начались у Серана Хайреддинова. Туреччина підтримує створення перемовного майданчика щодо Криму. Про це заявив міністр закордонних справ Туреччини Мевлют Чавушоглу після зустрічі з очільником українського МЗС Дмитром Кулебою. Він перебуває в Туреччині для участі у Північно-Атлантичній раді НАТО. Міністр Чавушоглу наголосив на необхідності співпраці з Україною в галузі безпеки та оборони та привітав ініціативу Кримської платформи. Ми провели дружню зустріч з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Ми будемо продовжувати зміцнювати наші відносини, особливо в області військової кооперації та оборонної промисловості. Ми вітаємо ініціативу Кримської платформи.
Колишній в'язень Кремля, кримчанин Володимир Балух, подякував лікарям, а також всім, хто допомагає йому відновитися після важкої травми голови, отриманої після побуття в Києві в ніч на 8 вересня. На своїй сторінці в Фейсбук він написав, що знаходиться на лікуванні в центрі нейрореабілітації. Цей центр взяв більшість витрат, необхідних для відновлення Балуха. Він також подякував за допомогу активістці з Криму Наталії Лютиковій, лідеру кримсько-татарського народу Мустафі Джемілєву та народному депутату і заступнику голови Меджлісу Ахтему Чийгозу. Володимир Балух повідомив, що на нього ще очікує операція. Нагадаю, Балуха виписали з лікарні швидкої допомоги 21 жовтня. Наразі він проходить реабілітацію. Користуючись моментом виходу у публічний простір, дякую усім, хто щиро вболівав, молився, вірив, допомагав, долучався. У тому числі завдяки вам я живий і впевнено рухаюся до одужання. Погрози від окупантів за український прапорець. Все через чоловіка, який із супутницею відпочивав у ялтинському кафе. Він був вбраний у військовий однострій британського зразка з нашивкою на плечі синьо-жовтого прапорця. Пару швидко оточила група окупаційних поліціянтів, які сиділи за сусіднім столиком. Подруга хлопця, яка все фільмувала, зауважила, що силовики були на підпитку, а підійшли зі своєї волі, без виклику. Обурилися українською символікою. Втім, чітко пояснити свої претензії не змогли. Хлопець, в свою чергу, зауважив, що є російським громадянином, а прапор України офіційно не заборонений. Його згодом відвели за інший столик, оглянули документи та знайшли зброю. Звинуватити парубка не вийшло, оскільки дозвіл на володіння пістолетом він мав при собі. Врешті окупаційні поліціянти на підпитку пішли ні з чим. То есть у меня розочки. Это как вообще нас понимает? Вы понимаете, насколько хреново работает полиция, если они боятся человека, у которого флаг соседнего государства? Не запрещенной в Российской Федерации символики. Или если бы я был шпионом, поверьте, никогда в жизни я бы на себя это не надел. Я бы в вашей форме ходил бы сейчас. Російські окупаційні війська від початку доби двічі порушили режим припинення вогню на Донбасі. Втрат у лавах об'єднаних сил немає. Неподалік Водяного бойовики відкривали вогонь зі станкового автоматичного гранатомета. Окрім того, на цій ділянці окупанти здійснили дистанційне мінування позицій українських військ, використавши декілька заборонених мін ПОМ-2. На ділянках відповідальності наших бригад зафіксовано 2 порушення домовленостей, які вступили в дію 27 липня 2020 року з боку російсько-окупаційних військ. Так, у районі відповідальності оперативно-тактичного угруповання «Схід» неподалік населеного пункту Водяне противник відкривав вогонь зі станкового автоматичного гранатомета. Окрім того, на цій самій ділянці ворог здійснив дистанційне мінування позицій наших військ, використавши декілька заборонених мін ПОМ-2. Бойових втрат та поранень унаслідок пострілів серед українських захисників немає. Більше ніж захворіли, в Україні одужала рекордна кількість людей, інфікованих COVID-19. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть про 13 181 новий випадок коронавірусу. Ще 169 людей померли внаслідок хвороби. Водночас одужали 13 882 українці. Серед лідерів по захворюваності залишаються Київ та область, а також Одещина, Сумщина та Запоріжжя. А 58% українців підтримують введення локдаун-свята. Про це свідчать дослідження соціологічної групи «Рейтинг». Також до 55% зменшилася кількість противників жорсткого карантину. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов виступив за 3-тижневий локдаун, але додав, що рішення щодо його запровадження поки не розглядають. Пожалівся на недофінансування медицини впродовж 29 років та брак коштів в проєкті бюджету наступного року. Пріоритетом міністр Степанов назвав підвищення зарплат медикам. Він додав, що це збереже цінні кадри в Україні. Ми розрахували, яка повинна бути заробітна плата, мінімальна, те, що ми повинні запропонувати нашим лікарям, і це буде така справедлива заробітна плата.
Це 23 тисячі гривень для лікаря, 17 тисяч гривень для медичної сестри і 12 тисяч гривень для санітара. Це базова річ для цих працівників. А в окупованому Криму вчора зафіксували 302 нових випадки COVID-19. Ще 9 людей померли внаслідок хвороби на півострові. Окупаційна влада адміністрації Криму вже готується до масової незаконної вакцинації так званою російською вакциною «Спутнік-5». Щонайменше за місяць почнуть щеплювати медиків та співробітників окупаційного Роспотрібнадзору, каже так званий очільник півострова Сергій Аксьонов. Наступні в черзі на примусову вакцинацію технічні служби, які працюють з хворими на COVID-19. Окупаційна влада вже проробляє логістику та пункти щеплень, заявляє Аксьонов. Це все на цю миті. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською Шевкетом Наматулаєвим. Будьте здорові, до зустрічі. Бүгінгі ғайы бұл осы ақылын çalıştırmak үшін öğrenmek işte. Demek 5 lidен қорықмақ керек. Керек не. Назирлік бойынша Google şirketine müracaat etemiz ki onun bu Google Translate denilgen bir instrumenti var. Anda bizim tilimizin hazır olmak için neler yapılması gerek? Bu bir opsiya. Men öyle aytmayım ama her şeye biz özlerimizi hazırlamamız gerektir. Bu aslında bir cami proyekti değil, kompleks olarak bir Kırım Tatar Milli Medeniyet Merkezi. İçinde elbette büyük camisi var, mektebi olacak inşallah, medeni merkezi olacak. Bilemiz ki biz Kırım'dan daha büyüktür aslında. Kırım hakkında dünyaya tanıtmak, Kırım hakkında yaxşı malumatlarını vermek, Kırım Tatarlarını göstermek, yaşatmak bir stratejiyamiz olabilir. Onun için biz az olsak da ama marifli bir azınlık olsak, terbiye görgen bir millet olsak, bu dünyada yerimiz olacaktır. Elbette gün gelecek bizim halkımız vatanda söz sahibi olacaktır inşallah. Ve o günge aytkanım gibi biz beklemekle değil, hareketle, hazırlıkla varmamız lazım. В первой части программы мы вспомнили некоторые вехи биографии доктора исторических наук, профессора Валерия Югенча Возгрина. А сегодня поговорим о его исследованиях истории крымско-татарского народа. В 1992 году вышла в свет его монография «Исторические судьбы крымских татар», посвященная огромному периоду в истории населения Крымского полуострова от каменного века до 20-х годов 20-го столетия. В этом исследовании он доказал, что крымские татары – коренной народ Крыма. Еще долгие годы Валерий Югенч продолжал разрабатывать эту тему, расширив ее хронологически, а также раздвинув рамки своих разысканий на основе этнографических и культурно-исторических материалов. Когда я издал свою первую книгу на эту тему «Исторические судьбы крымских татар», то практически я работу не прекращал. Она продолжилась над более широким, более глубоким трудом и хронологически более протяженным. Потому что исторические судьбы заканчивались на 17 году 20 века, а здесь он доходит почти что до конца 40-х годов 20 же века. То есть эта работа длилась лет 25. Мне же в голову пришло написать такую универсальную книгу, где бы с древнейших времен и практически до наших дней была прослежена судьба коренного народа Крыма. Смотрите субботу и воскресенье в программе «Тарих Седасы» с Гульнарой Бекировой на телеканале АТР.
Эндіден АТР телеканалы Патреонда. Патреон лякайт олмаған инсанларның мұстақиллейқаларға абонелік вастасының мали ярдымыны темелеген интернет-платформасыдыр. Бұйық АТР қорынтасының азасы олмақ пек қолай. Адым бір сайтқа кірмек www.patreon.com. Адым 2 қыдырувда телеканал АТР язмақ. Адым 3 азалық